Власне житло, квартира чи то будинок – мрія кожної молодої пари. Денис та Ангеліна вже майже рік зустрічаються, і хоч молоді люди ще студенти, але потрохи починають думати про майбутнє. Закохані розповідають, вже дізнавалися, скільки коштує оренда житла в Ужгороді, однак жити разом наразі не по кишені. Цілу квартиру знімати середню більш-менш нормальну від 3 тисяч. Да, від 3. Це однокомната ще такими умовами, більш-менш. Ще починається від 4-5 нормальні квартири. З нашими роботами, зарплатами і цінами. З закордонними зарплатами ще як посильно? З нашими, йой-йой, проблема дуже велика. В середньому від 3 тисяч гривень за однокімнатну і вище, плюс оплата комунальних послуг. Такі ціни сьогодні на ринку оренди житла в Ужгороді. Денис та Ангеліна з такими цінами з'їдуться не скоро. Зі слів ріелторів, у порівнянні з минулим роком ціни на оренду зросли суттєво. Від 5 тисяч і вище, дивлячись де і з якими умовами квартира. Звичайно, бюджетніші варіанти знайти можна, однак зазвичай це житло без ремонту, необхідної техніки і у віддалених від центру районах міста. Ну, мінімально за однокімнатну в районі 2-2,5 це тип малосімейка. Може бути до 5. Залежить від того, який товар. Звичайно, на чим дешевше, тим більше є претендентів, але варіантів тих менше, тому що вони в першу чергу розходяться. Порівняно з тим роком ціни на оренду виросли в середньому 500 на 1000 гривень. Згідно ріелторських прогнозів, суттєвого росту цін на оренду житла до кінця року вже не передбачається, адже попереду опалювальний сезон. І не кожен погодиться платити космічні ціни за комунальні та ще й оренду. Інше питання – ціна на житло. Хрущовка двохкомнатна в середньому 18-20, без ремонту проспект. І з ремонту може до 35 доходити кирпичного планування 54 квадрата. Хрущовка двохкімнатна в районі 40-44 квадратів. Новобудова від 400 з копійками, 450 за квадрат, ну, до 700, до 1000, в залежності, де воно побудовано і ким. На вторинці, в принципі, якби більш-менш стабільність, там орієнтовно 400-500 за квадрат, тому що ціни якби більш-менш стабілізувалися на малогабаритне житло, тобто на 1-2. Пані Ольга з двома дітьми та чоловіком вимушена проживати у батьківській хаті, вже давно мріють про власне гніздо. І вже намагались відкладати, заощаджувати. Назбирала хіба що на 5 квадратних метрів. Ціни нереальні, каже жінка. Нереально. Просто нереально. Скільки десь приблизно коштують квартири? Квартири біля 27 тисяч доларів, 30 тисяч доларів. А звідки їх брати? В області працює Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву. Згідно обласних державних програм, жителі області мають можливість отримати пільгові довготермінові кредити за рахунок власних коштів держмолоджитла. Однак цьогоріч термін програми закінчився, наразі у розробці інша. Впроваджується програма «Власний дім». Це була програма, створена з метою підтримки індивідуального сільського будівництва на селі. Житлового будівництва на селі, так, шляхом надання пільгових довгострокових кредитів. Так, і кажу, основна мета – це підтримка будівництва на селі. Ну, які види кредитів є? Значить, це перше – будівництво нового житлового будинку. Це перший вид кредиту. Друге – це добудова, якщо вже людина починає будівництво і в неї відсоток готовності від 50 і більше, то добудова того, що вже є. Третій варіант – це може бути реконструкція наявного будинку. Є в нас також такий вид кредиту, як купівля житла. Тобто людина, маючи певну суму своїх коштів, за допомогою цієї програми також може придбати будинок так, в селі. Бути прописаним у селі, працювати там та жити – єдині умови для кредиту. Однак дають на будівництво будинку 200 тисяч. Ця сума з досить доступним місячним платежем. Фахівці розповідають, в області програма виконується вдало. Зокрема, в Ужгородському, Виноградівському та Тячівському районах. Цього року надано кредитів на суму 13 мільйонів. Тобто програмою скористалися 277 людей, а 160 осіб наразі на черзі. То 200 тисяч гривень на 15 років. То таке середня така от цифра, сума. Це що стосується нового будівництва. Що стосується добудови реконструкції, йде 150 тисяч на 10 років. Всі кредити під 3% річних. Ставка по кредитах 3% річних. Суть така, що людина має кошти, ресурси, починає, але за допомогою цієї програми є можливість підтримати, допомогти частково. Тому що ми розуміємо, живемо в реальному світі, що будівництво нового житлового будинку набагато більше коштує, ніж 200 тисяч.
Щоб стати учасником програми, спочатку потрібно написати заяву у сільську раду. Її розглядає виконком, а далі сам процес. Стати учасником може будь-хто. Згідно умов, також пільгами можуть скористатися пенсіонери села. Тим часом кредитні програми для молодих та бажаючих придбати помешкання відновили і у банках. І ось що тут пропонують. Якщо ви берете житло на первинному ринку, то ви платите 12,9% річних на залишок по кредиту. Тобто спочатку сплачуєте 25% від суми всього кредиту, а потім сплачуєте вже наступні відсотки. Якщо ви берете житло у кредит на вторинному ринку чи безпосередньо нерухомість конфісковану у нас у банку, то ви можете сплачувати 22,9% річних. Кредит можна оформити до 20 років. До прикладу, квартира 30 тисяч, 10 перший внесок, а далі трохи більше $100 у місяць. Ніби доступна сума, але не тоді, коли ти мама двох дітей, а ще й працюєш зі ставкою 3200-2500 на руки, каже пані Ольга. А за що жити? За що дітей содержати? Це просто, на даний момент нас поклали в такі умови, в яких це просто неможливо. Я не знаю, де треба працювати, щоб могти знімати житло, або його купувати, або навіть брати його в кредит, тому що кредит це маєте десь біля $200 в місяць, комунальні послуги, а їсти щось треба. Жителі Ужгорода переконані, незважаючи на кредити, лізинги та програми, придбати житло в місті молодій сім'ї, яка чесно заробляє, неможливо. Та не маю грошей, я така, що я роблю на мінімальній зарплаті, як я куплю? Це треба мати багато-багато грошей, аби купити якесь жильо у нас в Ужгороді. Вже незабаром буде відома суть та пропозиція нової програми у 2018-2022 роках сприяння молодіжному житловому будівництву. Тож варто вірити, у новій програмі будуть тільки приємні сюрпризи для користувачів.